Повернути повагу до людей праці, які створили нашу країну, та забезпечити мінімальні пенсії на рівні 40% від середньої зарплати в Україні. Про це на зустрічі з пенсіонерами заявив народний депутат Олександр Вілкул. За його словами, в перерахунку на сьогодні за середньої зарплати у 10 573 гривні пенсія повинна бути мінімум 4 229 гривень. Я хочу сказати спасибо всім людям труда. Ми зробимо так, что пенсии, льготы, социальные выплаты будут обеспечивать достойный уровень жизни. И закрепим это в пенсионном кодексе, который защитит интересы пенсионеров навсегда. Мы остановим издевательство над людьми, которые не только в нищенских этих пенсиях и выплатах. Мы отменим запреты говорить на языке, на котором вы пели колыбельные своим детям. Мы восстановим уважение к таким праздникам, как 9 мая, которые являются частью их жизни. Вілкул підкреслив, що пенсійна реформа має приводити до підвищення пенсій, а не до збільшення трудового стажу, як це робить нинішня влада. Бо сьогодні на ту пенсію, яку вони сьогодні отримують, вони можуть вирішити питання кожного дня – ліки або хліб, хліб або ліки. Олександр Вілкул запропонував забезпечити пенсіонерів безкоштовним проїздом в транспорті та медичною страховкою за рахунок держави. Тарифи на послуги ЖКГ мають складати не більше 15% доходу родини та ніяких податків на прибутки працюючих пенсіонерів, впевнений нардеп.